Учні Ужгородського ліцею підписують наліпки для безпілотників. Або ліцей лідер, може, якщо вийде меншими літерами. Вітання на дронах пишуть бійцям 101-ї бригади територіальної оборони. Дронів – 10. Комплектуючі для цих безпілотників волонтери, що виготовляли дрони, купили за кошти, які вдалося назбирати ліцеїстам. У нас проходили два ярмарки. Перший організовували учні і батьки перших четвертих класів. Він проходив у нас 10 жовтня. Тепер у вівторок, 15 жовтня, це вже проводили учні 5-11 класів. Більше така домашня якась випічка, якісь власноруч зроблені якісь вироби і так далі. 10 жовтня ми зібрали 68 тисяч, а 15-го це було 100 тисяч. Тобто разом за два дні у нас вийшло 168 тисяч гривень, які частину ми передали на рух підтримки закарпатських воїнів, інша частина на громадську організацію «Крила Янголів». Волонтери розповідають, учні та вчителі ліцею долучаються до допомоги вже не вперше. На початку цього року нас перше запросили на крайній дзвоник, і там була наша скринька, був дрон, презентація нашого проєкту «Рій». І там діти розігрували лотерею, і ми зібрали там декілька тисяч гривень. Колектив педагогічний прийняв рішення на крайній нараді, що вони перерахують одноденний заробіток на рахунок нашої організації для того, щоб ми закупили дрони. Це було місяць тому, а зараз діти провели акцію і зібрали кошти на ярмарку і теж передали нам гроші. Самі ж ліцеїсти кажуть, до благодійних акцій на підтримку війська завжди долучаються із задоволенням. Вероніка розповідає, як проходив останній ярмарок у ліцеї. Всі долучилися до нього, допомагали як могли, приносили все, що могли. Хтось продавав біжутерію, хтось продавав власні вироби, печиво, хтось випікав власно. Можна смачно поїсти ще й долучитися до благодійності. Окрім грошей, для військових підготували ще й подарунок. Ми принесли багато малюнків. Ось, наприклад, малюнок від 7-го Б-класу. Садок вишневих коло хати, він залучає всіх до того, що було раніше. І ми вдячні кожному військовому, тому щоб їхнє око завжди і усмішка була на обличчі, ми даруємо їм багато таких малюнків від 1-х по 11-й клас. Ліцеїсти кажуть, допомагати військовим планують і надалі, адже всі мріють про довгоочікувану перемогу.